Святкові заходи відбулися із нагоди Дня журналіста. В обласному центрі Закарпаття журналістську спільноту привітали із професійним святом керівники краю. Я вас хочу привітати з професійним святом, побажати вам, ну що побажати журналістам? Гострого пера, слова такого, щоб воно складувалося і було зрозуміло всім вашим читачам, телеглядачам, і успіхів в роботі. Щоб ніколи сумні звістки не приходили до ваших домівок, і для того, щоб ви мали відзнаки, для того, щоб ви вас визнавали, щоб у вас були хороші приводи для інформаційних публікацій. У підсумку грамотами та подяками обласної адміністрації та ради були нагороджені за рішенням конкурсної комісії кращі журналісти телебачення, радіо, а також друкованих та інтернет-видань. Крім цього, свої нагороди отримали медійники у номінаціях кращий телерадіожурналіст, журналіст друкованого засобу масової інформації, інтернет-видання. Насамкінець присутні таємним голосуванням визначили найкращого журналіста Закарпаття. Цьогоріч ним став Сергій Федака.